У ветеранському колективі «Гомін» 30 учасників. Для них вокальний ансамбль – це можливість творчо виразитися, а ще чудова нагода поспілкуватися. Це спілкування між друзями, між нами всіма ровесниками, жінки і чоловіки приходять як на свято, тому що поспілкуємося, розкажемо свої біди, хтось комусь посочувствує, хтось комусь підтримає словом, може і матеріально можемо допомогти, якщо якась скрута є. А що вам дає пісня? У житті ця пісня допомагає нам забути ті негаразди всі і отако віддатися пісні. Хай пісня лунає по всій Україні, хай все перестане лихе, хай в нас буде тільки добре. У мене в колективі 20 учасників, переважно ветерани війни і праці. І люди, які захоплюються піснею, вони люблять пісню. Вони на репетиції, не тільки йдуть, вони біжать. Вони це люблять. Нема проблеми, що там того нема чи того нема. Вони йдуть. Поважний рік не стає на заваді творчості ветеранських колективів. Вони проводять активну концертну діяльність. У їх репертуарі – твори різноманітні за жанрами та стильовими ознаками, які майстерно та з натхненням доносяться до слухача. Це люди, які десятки років співають у цих хорових колективах. Вони кращі аматори нашої області, великі шанувальники пісенної творчості і хорового мистецтва. Ці люди дуже енергійні, активні, і не можна сказати, що в них такий поважний вік.